Так, друзі, сьогодні четвер, барахолочка сьогодні слабенька, прилетіла тільки що, десь лягло біля нас, пізданула так, що всі попригибалися. Ой, ну, зараз подивимося, що тут є, що тут нема. А оце, хто знає, що це таке. Це ГДРовський 3D проігрыватель часів Радянського Союзу. Сюди вставлялися такі слайди девакуваті. І воно можна було роздивлятися. Ну, я лежить, я так. Зараз. Это сюда ГДРовские быстрее все, что наши сюда, наверное, не подойдут. Мы можем попробовать. Оце ось коробок з неї. Друзі, 50 гривень. Це вообще шара. Вот я подивлюсь, наша подходит сюда, да. Надо больше, ну что? Не знаю, сейчас посмотрим. Подходит тут. Подходит, да? Ну, тут еще чуть регулировал. Вот такое изображение. 3D. 3D. А вот это радянский, да? Советский. А вот это радянський аналог. А советський сколько? 50 гривень, друзі. Ось такий. Чорні города Криму. 90-й рік. Танцюльки мені захотілося. Ось отак от виглядає слайд сам. А от такий вініл-проігрыватель 2000. Коштує не реставрований. Оце як було в ті роки, так воно і. Ось отакий ось 5. Завод. І вперед. Ось куча платівок. Ось так, друзі. Щось дуже сумно. Якось на душі. Чесно кажучи, заїбали орки, коли вони вже настріляються.